Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». Розділ номер 13. Коли говориш так, життя стає набагато цікавішим. Опиши свої так. Я впевнений, що ви погодитесь, що незвично завжди говорити так. Звісно, це важка справа, і тим більше деколи цього і не дозволяють наші принципи і наше виховання. Так що ж зміниться, якщо ми спробуємо казати так можливостям? Як я вже казав, можливості з'являються постійно, а також і зникають. Як нічого не робити? Тоді уявімо, що кожен шанс, у чому би не було це, чи в кар'єрі, чи в сім'ї, чи у бізнесі, в колі друзів, тощо, кожна пропозиція, котрі будуть прийняті в будь-якому випадку, вони щось змінять. Я з вами погоджуюсь, якщо ви скажете, що вони можуть змінити щось як на краще, так і не дуже. Для того, щоб зрозуміти користь, нам завжди потрібен час. А дати відповідь деколи потрібно оперативно. Бо якщо у вас є бажання уникнути буденності, приймайте рішення з урахуванням того, чи будь-яка відповідь допоможе вам уникнути її. Якщо ж є бажання збільшити кошти, то коротко відповідайте собі, чи нова можливість дозволить вам отримати більше коштів. Будь-яка пропозиція несе собі щось. Як я вже казав, це вплине на вас. Головне – подивитись, скільки вона принесе вам того, чого ви бажаєте. Наведу вам приклад з власного життя. Мої можливості завжди приносили багато задоволення. Я дуже мало їх помічав. А це справді було так. Кожна пропозиція була певною мірою ризикована. Коли я погоджувався, життя раптово ставало цікавим і насиченим. Тобто тоді, коли я прийняв рішення спробувати себе у мережевому маркетингу, я зробив крок з території комфорту, територію невизначеності. Це в той час, коли інші відгукувались про мережевий маркетинг негативно. Я все ж вирішив, що це дозволить мені дізнатись більше. І справді, прийшли курси, навчання, я починав розуміти, що міг втратити. Саме тому і засвоїв навики, які використовував і сьогодні. Саме там я отримав те мислення, котре я десь глибоко в душі хотів би мати. Я говорив з людьми, які досягли результатів в структурі маркетингу, а також мали власну справу. Тепер залишається розповісти вам, як це все відбулося, бо така пропозиція була непомітна для мене. Спочатку, а з часом змінила моє ставлення до життя. І змінювала мене. Тому примостіться зручніше і продовжуємо подорож у часі. Це трапилось 2009 року, коли я працював в компанії «Київстар». Набував досвіду найманого працівника. При цьому відчував дискомфорт, адже хотів чогось більшого, ніж працювати на когось. Але це бажання досягти чогось більшого дозволяло мені показати себе в компанії. Я займав перше місце з продажів і підтримував його довгий час. Моє бажання робити щось краще за інших привело мене до цього, і врешті-решт це дало свої плоди. Я отримав декілька винагород, я постійно отримував фінансові винагороди зі сторони компанії. Як я говорив, було кар'єрне зростання. Але бажання бути незалежним не покидало мене. Я його тримав так міцно, що був готовий на будь-який крок. Це я так думав. Приємно дивитись на таблицю з результатами і бачити, що друга людина за тобою відстає від тебе ще так враз по результатах. Ці відчуття давали мені запал, мотивацію діяти далі. І ось минав час. Я відчував, що треба завершувати бавитись суперпродавця. І починати діяти якомога перспективніше. Але день за днем минав. А тут ще й коментарі друзів, що це все важко, нереально, неприбутково. Все це відкидало мене назад. Так сильно, що аж луна йшла. І справді, виходило так, що у словах рідних і близьких була критика, котра неминуче вела мене до їхнього способу життя. Що мені взагалі не подобалось. Правду кажуть, ваше оточення – це ви. І я справді думав, так як мої батьки думають. Працював, як мої друзі, заробляв в середньому, як вони. І це почав розуміти лише тоді, коли почав займатися собою, розуміти, скільки часу було витрачено марно. Але все ж мої думки привели мене до бажаного результату. Мій шкільний товариш запросив мене відвідати спортивне тренування. І там запропонував спробувати мережевий маркетинг, як додаткову роботу. Мої думки відштовхували і руйнували мої бажання, просто в мене на очах. І ось ще б трохи, і я не пішов би на семінар з цього маркетингу. І хто знає, чим би я був зараз, наскільки б мене вистачило. І все ж, дякуючи моєму колезі Володимиру Попику, я відвідав цей семінар. І міф про те, що маркетинг працює як омана, був розвіяний. Оскільки я побачив прозорість цієї компанії, а згодом побачив, як інші компанії розвиваються, і структуризація у них однакова, саме розповсюдження інформації також проходить через людей. Виходить так, що це жива реклама, яка на сьогоднішній день одна з найефективніших. Я пройшов повний курс навчання, одночасно читаючи книги і працюючи практично. І тут досвід і новизна буквально линули до мене. Спочатку була ейфорія від нової інформації. І справді було настільки затишно, що я не міг собі просто уявити, що проста інформація може так сильно вплинути на мене. Після цього етапу був етап
занепаду і критики з боку мого оточення, бо вони просто не розуміли, що і як я роблю, і навіть не цікавились тим. А коли я спробував їм пояснити, у більшості випадків бажання почути мене в них не виникало. І ось минав день за днем. Початкові успіхи були досягнуті в маркетингу. Навіть маленькі рекорди компанії приносили максимум досвіду. Як ви думаєте, я в цей момент пожалкував, що сказав так? Якщо ваша відповідь ні, тоді ви маєте рацію. Я почав свій максимальний розвиток саме з нього. І тепер використовую так саме тоді, коли лунає адекватна пропозиція чогось нового. Наприклад, мій партнер по бізнесу здивований тим, як часто я з ним погоджуюся в корективах певних напрямків спільного бізнесу. Він каже: «Ростик, ти найбільше довіряєш мені, чи спонтанно так відповідаєш?» На що я відповідаю? Я обдумую вигоду і новизну пропозиції, і втілюю її. Я кажу: «Так, бо ти гарно запропонував і детально все продумав». Так чому люди не приймають вигідні пропозиції, які надходять від вас? Багато людей не можуть зрозуміти це і запитують мене: «Я ж розповів все так чітко, що сам би в себе купив цей продукт, а клієнт відмовив. Що робити в такій ситуації?» Люди відмовляють у більшості саме тому, що не бачать вигоди для себе. Тому основою є не те, чи купили би ви, а чи купить клієнт. Тому підбирайте ключ для нього. Я навів приклад того, як в мережевому маркетингу була ситуація, коли молодий амбітний юнак не розумів, чому в нього не купують продукти. Він і справді працював якісно, але продавав не за бажання клієнта, а за свої. Саме тому клієнти не бачили вигоди для себе, відмовляли в купівлі продукту. Наша розмова вплинула на його результати і досить ефективно. Вона дозволила ще мені нагадати правило відмов. З цього розділу ми бачимо, що клієнт має погодитись, сказавши просто: «Ви скажете, до чого це все?» Ось саме тут є прихована інформація. Уявіть собі, що ви клієнт і повинні собі щось продати. Що б ви для цього зробили? Якщо ви знайшли відповідь, тоді переходимо до наступного. Вам і мені потрібно завжди казати «так». Вигідні пропозиції – так. Нові послуги – так. Нові можливості – так. Ви скажете: «Хіба це можливо?» Знаєте, яка моя відповідь? «Так». Вислів: «Можливо все, головне підхід». Автор Романів Ростислав. Що людина робить, коли купує товар? Спочатку шукає плюси товару, потім де його можна використати і потім купує. А якщо я скажу, що так можна чинити і з різноманітними пропозиціями, уявіть, що кожна пропозиція – це товар, який ви можете купити чи не купити. Ви берете, примірюєте її на себе і думаєте, що ж вона вам принесе. І як тільки ви знаходите задоволення більше одної трьох потреб у цій пропозиції, тоді просто купуєте. Просто візьміть і скористайтесь тим, що вам до вподоби. Купіть собі таку можливість. Однією з найдорожчих валют суспільства є слово «так». Звісно, тут все залежить саме від вас. Ваші дії приносять вам задоволення. Можливо, деякі, а можливо й усі. Тому дійте і створюйте нове. Ви цього варті. Звісно, важливо прагнути. Моя концентрація була виключно на бажанні. Я знав, потрібно діяти. Мої дії приносили мені задоволення. Від досягнутого. Все, знову ж таки, дуже просто. Книга «Обережниця» – книга може зробити вас багатшими.